Телешоу «Україна має талант» виходить на новий виток. Впевнено, крокувати у ньому продовжують юні обдарування з Бердичева. В результаті додаткового набору до складу учасників, які влаштували організатори шоу, на сцену столичного театру опери та балету, окрім вихованки зразкової циркової студії «Жанр» загальноосвітня школа номер 5 Катерини Малашиної, потрапили її колеги по студії Еліна Сідлецька і Валерія Коперник та вихованці народної аматорської циркової студії «Диваки» МПК імені Олексія Шабельника, Карина Рудницька і Юрій Кузинський. Знову виступи, багатогодинні очікування результатів та черговий відсів. Зрештою, зі 100 з лишнім учасників Ігор Кондратюк, Слава Фролова та Владислав Яма визначили тих, хто потрапив до півфіналу. У сороківці найталановитіших людей України – Катерина, Карина та Юрій. Починаючи з 3 квітня, щоп'ятниці, «Україна має талант» транслюватиметься на каналі СТБ. У значній мірі подальша доля у шоу юних бердичівлян залежатиме від глядацьких голосувань. Катя, маленькі диваки та керівники студії Петро Герасименко і Світлана Бардадимова сподіваються на те, що їхні номери не залишать байдужими глядачів, особливо тих, хто мешкає чи колись мешкав у Бердичеві. Отож, підтримаймо наші таланти.